Я надіюся, що наступна рада буде дуже короткою і наступна хвиля виборів змиє цей груд. Можливо, що на цих хлопців зайде всі сесійні зали. Позиція свободи. Товариство, ми ні в якому разі не будемо підтримувати представників тої політичної сили, яка посадила моїх побратимів, які зараз летять по ІТТ, по СІЗО, які сидять там з добровольцями, волонтерами, які пішли війну, Майдан. Зараз вони сидять більше, ніж за Януковича. Тому жодного голосу «Свобода» за представника від політичної партії «Солідарність» не дасть. У нас є домовленість, підписана лідером Олегом Тернемотовим і Юлією Тимошенко про співпрацю «Батьківщини» і «Свободи». «Свобода» дає свій голос за «Батьківщини». Медичне, якісне обслуговування, були гарні дороги, були освітлені вулиці, транспорт ходив не один раз в сутки. Транспорт не забезпечений. Я це бачу. Я це відчуваю, я їжу, дивлюся. І тому, шановні колеги, перш за все, потрібно кожному із вас проїхати, подивитись. Тут сидять 84 депутати. Кожен із вас знає, які проблеми на окрузі. Тому бачу тільки одне. Кожен має свій план дій.